Ось так виглядає дорога на греблі зранку і ввечері. Інколи черга з автівок тягнеться майже по всій магістралі. Водії нервують, а патрульні пояснюють, причина не тільки у великій кількості машин у годину пік, а ще й в тому, що кермувальники гальмують рух, намагаючись об'їхати ями. Глибина деяких вибоїн сягає 15 сантиметрів. По даному участку проїжджої частини виникають в той чи інший час, в основному осінні-зимні, весенні періоди, коли сходить сніг, або тільки починається зима. Такі проблеми з'являються доволі часто, особливо на даному участку проїжджої, на даному участку. У міській раді зазначають, дорога на греблі знаходиться на балансі «Укргідроенерго», але тягнути з ремонтом вже нема куди. Тому місто вирішило втрутитись у ситуацію і почати терміновий ремонт магістралі. Роботи розпочнуться вже завтра, про це на сесії заявив міський голова Володимир Буряк. Зазначив, тисячі запоріжців їздять цією дорогою, тому ремонт необхідно завершити у найкоротший термін. Комунальники працюватимуть цілодобово. Роботи будуть проводитися десь після 10-ї ранку, коли, як кажуть, більша частина переїде з правого берега на лівий берег, десь до 3-ї, до пів-4-го. Потім ми припинимо роботи. І потім десь після 9-ї, 8-ї, 9-ї вечора ми будемо проводити підготовчі роботи для того, щоб на наступний день, на п'ятницю, знову вийти і проводити ці роботи. Сьогодні буде це все погоджено з патрульною поліцією для того, щоб всі ці роботи повинні були виконати. Під час робіт рух на греблі не зупинятимуть, а смуги будуть працювати почергово. На час ремонту на Дніпрогесі патрулюватимуть правоохоронці. Наталія Гурдбакіна, Олексій Чернявський, телеканал «Зет».